Записи відеонагляду бару й майстерні. Такі докази прокурор просить долучити до матеріалів справи. На цих кадрах чоловік, який стріляв в охоронця кафе, після злочину рухається в бік лялькового театру. Прокурор каже, на записі підсудний Віктор Малий. Адвокат обвинуваченого говорить, що це відео не доказ. На записі безпосередньо до дійсної події чітко видно, що вирізана навіть одна хвилина відеозапису, просто вирізана кимось, на який пристрій записувалася марка, серія, який технічний засіб це робив. Ну, цього всього стороні захисту не було відкрито. Безпосереднім доказом, вказаним у кримінальному провадженні, є відеозйомка, яка згідно норм статті 99 та 100 Кримінального процесуального кодексу України є доказом і вона визнана речовим доказом у кримінальному провадженні. Також суд переглянув відео з камери поштового відділення. Воно зняте 5 серпня 2018-го. Григорій Гринь каже, на записі підсудний отримує посилку з кулями для пневматики і підміняє нові кулі на використані. За словами прокурора, підсудний отримував посилки на своє прізвище та два інших. Причина Олександр – це та особа, копія посвідчення учасника Чорнобильської АЕС, якого ми вилучили безпосередньо у Малого вдома під час обшуку. Гаркавенко Валерій – це та особа, оригінал паспорту якого ми вилучили за місцем проживання Малого з переклеєною фотографією вже не Гаркавенка, а Малого. Не було мене при обшуку моєї власної силі, ні мене не було, ні адвоката. Я вважаю заявити, я вже заявляв шановному суду, що це все була підробка і провокація з боку поліціянтів. Це не мої речі. На суді Віктор Малий розповів, після затримання 7 серпня минулого року його побили поліцейські. Мене тримала силою поліція на скорді майже 8 годин. До мене застосовувалось насильство, мені не було надано адвоката. Мене підвищився артеріальний тиск 170 на 100, це все зафіксовано. Мене зберігається талончик виклику скорої. За вказаними фактами Малий Віктор Григорович відмовився від проходження судово-медичного дослідження та написання заяви до компетентних органів. Колегія суддів доручає територіальному підрозділу Державного бюро розслідувань, розташованого в місті Полтаву, перевірити заяву обвинуваченого, внести відповідні відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань. Відеозаписи внесли до матеріалів справи. Чи є вони доказом, суд вирішить пізніше. Прокурор клопоче продовжити тримання під вартою Малого, бо у квартирі підсудний проживав з дружиною, а вона, за версією слідства, була поруч з підсудним до стрілянини біля ботаніку. Дружина обвинуваченого – це не свідок захисту, це свідок прокурора, це свідок державного обвинувача. З урахуванням цього, ваша честь, неможливе проживання основного свідка разом з підозрюваним і обвинуваченим по цій справі. Враховуючи те, що він одружений, зареєстрований, має постійне місце проживання, вважаю, що клопотання щодо задоволення не підлягає даному задоволенню, оскільки немає підстав. Прошу обрати стосовно Малого відповідно домашній арешт вечірній час. Суд продовжив арешт Віктора Малого до 17 серпня. Нагадаємо, кримінальне провадження розпочали за трьома статтями – замах на умисне вбивство, незаконне придбання і зберігання боєприпасів та підробка паспорту. Це позбавлення волі до 15 років або довічне ув'язнення. Ольга Гриненко, Максим Гуміров, телеканал «Центральний».